для більшості громадян України, Майдан став переламним моментом, після якого з'явилась можливість змінити життя народу на краще, скинути з себе облуду багаторічної брехні, на якій тримався ще Радянський Союз, потім незалежна, начебто, Україна. Начебто, бо за своєю валютою та іншими атрибутами держави не було головного. Пересічні українці та, по-перше, політична і економічна еліти не відчували себе представниками окремого, самодостатнього народу. Хоча, звісно, їх уявлення про нездатність хазяйнувати у власній хаті підтримувалось системно і постійно, в тому числі ззовні. Кажуть, що українці надто часто нарікають на Путіна, звинувачують його в усіх бідах, хоча самі винні. Не заперечую, самокритичність – корисна риса. Але хіба апологети «русского міра» хочуть сказати, що Путін нікчема і не може впливати на події у сусідній державі, тільки говорити про них? Невже ті, хто заперечують участь президента Росії в ескалації конфліктів на українській території, хочуть тим самим зізнатися в абсолютній беззубості свого улюбленця з Кремля? Хоча Путін не завжди діяв і звучав як українофоб. Мені подобається український язик. Мені дуже подобається. Я немного із нього знаю, що в студентські роки пытался читати Кобзаря, но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишее такое: «И де не де, и ничи де, и голову схопивши в руки, дивуешься, чому не йде апостол правди і науки». Мабуть, дуже хотів сподобатися. Це за кілька місяців перед першою спробою Віктора Януковича стати президентом. А це липень 2013 року. Конференція організована в Києві кумом Путіна Віктором Медведчуком в дні святкування 1025-річчя Хрещення Русі. Президент Росії тоді багато розповів про спільний розвиток наших народів у минулому та ще кращі перспективи, якщо будемо об'єднуватися і надалі, в єдиному економічному просторі, принаймні. А на цю тезу пропоную звернути особливу увагу. После воссоединения с Россией в 17-18 веке Украина развивается очень бурными темпами. Я напомню об этом. Она стала главной житницей России. В конце 19 века Донецкий бассейн превратился в один из главных горнодобывающих и металлургических центров России. А Одесса стала одним из главных морских портов Російської імперії. Начебто все логічно. А як бути зі словами, які він вимовляє менш ніж через рік? Вопрос в тому, щоб обеспечити законні права і інтереси русських і русскоязычних граждан Юго-Востока України. Напомню, що це, ведь, пользуясь термінологією ще царських времен, це Новоруссія. И вот этот вот Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена. Это все территории, которые были переданы в Украину в 20-е годы советским правительством. Зачем они это сделали, Бог их знает. Это все происходило после соответствующих побед Потемкина и Екатерины II. Коли треба Путіну переконати українців у тому, що лише разом з Росією вони розвивалися, то і Донецьк з Одесою стають українськими з 19 століття. Коли немає потреби гратися в політ і взагалі коректність, придумує нову легенду. Якщо для когось Майдан став поштовхом для розвитку шляхом цивілізованого світу, для інших він став приводом для страху і залякування. А ще, і ми в цьому пересвідчилися, для виправдання своїх злочинних дій. Потім кажуть, якби не Майдан, то і Крим залишався б українським, і на сході країни було б спокійно. І справді, навіщо протестувати проти тирана і злочинця? Він же може тебе покалічити або навіть вбити. Навіщо країні захищати свої права перед сильнішим економічно, військово, сусідом? Він же може завоювати твою землю. Треба терпіти, якось то воно буде. А якщо почнеш виступати, сам винен, хіба не знав, проти кого преш? Внутрішньополітичні події в Україні після Майдану не дають особливих підстав для оптимізму. Злочини попередників так і не розслідувані, про покарання годі й казати. Та й серед нових можновладців чимало спадкоємців способів господарювання від Януковича і ко. Не надто райдужні перспективи діяльності нових місцевих рад. У Миколаївській міській, нагадаю, 26 депутатів з 54 – представники опозиційного блоку. Багато з них активно протистояли Майдану, забороняючи мирні зібрання, відправляючи до столиці тітушок. А війну за незалежність України на Донбасі вважають провиною самої України. Теж, мабуть, розраховували вчасно і з максимальним зиском здатися на милість переможця.
7 жовтня 2015 року президент Петро Порошенко підписав закон, який визначає 20 лютого 2014 як дату початку тимчасової окупації території України. До речі, саме ця дата вказана на медалі «За возвращение Крима», яка запроваджена в Росії майже одразу після анексії. Тамтешні коментатори пояснили появу на нагороді позначки 20 лютого тим, що начебто цього дня почали гуртуватися сили самооборони на півострові. Мабуть, до цього їм геть нічого не загрожувало. Лише коли майданівців у Києві почали цілеспрямовано розстрілювати, кримчани занепокоїлися. 1 грудня 1991 року в референдумі щодо ставлення до акту проголошення незалежності України взяли участь понад 1 200 000 жителів АРК Крим та Севастополя. Це більш ніж 65% виборців півострова. 673 тисячі, близько 55% з них, проголосували за життя в незалежній Україні. Тоді в Криму проживали близько 67% росіяни, чверть населення – українці. Кримських татарів було лише кілька відсотків. Точних даних немає, бо повертались вони напівлегально. А в хатах їх батьків-дідів жили нащадки тих, хто заселилися на півострів після депортації сотень тисяч корінних жителів 1944 року. До речі, вже за даними російських статистичних агенцій, торік, як і 25 років тому, 67% населення Криму складали росіяни. Національність переважної більшості місцевих жителів, як не крути, стала важливим чинником у процесі окупації Криму Росією. Порівняємо з іншими регіонами України. Оскільки востаннє перепис населення у нас проводився 2001 року, будемо спиратися на ці дані, згідно з якими 57% жителів Донецької і 58% Луганської областей – українці. Росіян – 38% і 39% відповідно. 82% жителів Миколаївщини – українці, трохи більше 14% – росіяни. При цьому основною мовою спілкування українська є по всій області, крім Миколаєва. Тут переважає російська. Але мова – не визначальний фактор. Та й етнічна приналежність не може на 100% визначати політичні, культурні, цивілізаційні уподобання. Чому вдалося відносно легко захопити Крим? Крім вище наведених чинників, нагадаємо про феноменально брехливу, але ефективну по відношенню до Homo Postsovieticus російську пропаганду. Геббельс відпочиває. Додамо тривалу присутність російських військових на півострові та нерішучість української влади, що досягла апогею пасивності у лютому-березні 2014-го. Ймовірно, побоювалися повторення грузинського сценарію. Це, мовляв, на росіян напали. Як же не відповісти агресорам усією міцю російської зброї? А нас, до речі, попереджали. Заздалегідь. Якщо будете іздіватися над русскими, якщо не будете платити за газ по мировим цінам, і будете угрожати нам о том, що флот должен уйти із русского города Севастополь, отношения резко ухудшаться по вашей вине. На Донбасі російських військових баз не було. Але регіон має кордон зі східним сусідом. До Луганська та Донецька щодня приїздили з Росії визволителі від бандерівців. Як ось ці. Ми з Беликом в Луганській до України приїхали. Майдан! На Майдані! Приїхали захищати український народ. Точніше, вже русский. Да. Вот, пацани, просто русский народ. Он везде. Тут все серьезно. Братан, а ты ствол с собой взял? Сейчас мы тебе давайте, пацаны, сразу. Покажем, покажем. Да, конечно, все вооружены. Все. Пацаны. Все свое наше с собой. Все, давай, вот, пацаны, заряжен. Потом пришли більш серйозні хлопці. Откуда, пацаны? Генерал Афганистана. Взят, уродил афганцами. Афганцами и десантниками. Мы контролируем здесь вопрос. Афганцами и десантниками города Краматорска. Але на Донбасі, на відміну від Криму, не все було так гладенько. Українська армія почала спротив, та й місцеві якось дивно поводилися. За 3 місяці добровольців для многомільйонного Донбасу, для шахтерського краю,
где люди привычны к тяжелой и опасной работе, как-то очень мало. И Миколаеву готовили счастливое место в русском мире. Миколаев был, есть и будет русским городом. Здесь всегда люди разговаривали по-русски. Миколаевцы, мы большой-большой феномен на планете Земля. Именно наш город, нам звонят с Москвы, нам звонят за рубежа люди. Просто это нонсенс, что мы с вами так смогли самоорганизоваться. Добрый день. Я являюсь представителем Союза казаков России. Россия с вами. Россия вас не оставила. Дехто каже, якби не Майдан, і Крим все ще був би українським, і війни на Донбасі не було б, і Небесної Сотні. Можливо. Крим з єдиною україномовною школою, з російським Чорноморським флотом, котрий поводиться як у себе вдома, не питаючи дозволу на проведення навчань, підгодованими з Москви активістами, які зривають українські прапори і натомість чіпляють російські. Зрештою, є достатньо фактів на користь того, що план з повернення, так би мовити, півострову Росії готувався роками. Війна на Сході – це аж ніяк не реакція на Майдан, цитую, «доведених до відчаю місцевих мирних мешканців». Якби не Майдан, не було б Небесної Сотні? Можливо. Але скільки ще безправних громадян безкарно вбили б господарі життя, золота молодь, злодії в погонах, такі як ці? Хіба ж можна пробігти повз лежачого і не вдарити кийком? Засміють же ж колеги. Та й самому подобається ще і ще разок. Може, і не варто було виходити, і не вийшли, якби не мали гідності.